річний ювілей. Саме стільки часу ми з вами живемо не у Дніпропетровську, а у Дніпрі. Відповідне рішення Верховна Рада ухвалила 3 червня 2016 року. Причиною стала асоціація колишньої назви міста з іменем Григорія Петровського, політичного діяча Радянського Союзу. Багато суперечок було стосовно нової назви міста. Одні із варіантів – Дніпрослав, Січеслав, Дніпровськ, Дніпрополь, Святослав та інші. Деякі городяни були проти перейменування. А якої ж думки зараз? Запитаємо у них самих. Я вважаю, що Дніпро. А чому? Більш лаконічно. Якщо був би вибір, як би самі могли б назвати? Напевно, залишив би так. Пусть буде Дніпро. Дніпро подо... А чому? Ну, во-первых, удобнее. Мы и так, даже если был Днепропетровск, то говорили и называли Днепр. 5 лет тому Днепропетровск переименовали у Дніпро. Как вважаете, чи пасує місту ця назва? Конечно, дуже, дуже всегда пасує. Был Дніпро. Тобто, да. Навіть коли Днепропетровск, все одно... Да. Все знают его как Днепр, конечно. Тобто ви одразу погодились інші варіанти? А у нас вибору не було. Тоді ж було голосування, запитувалась думка. Що наше? Мені Дніпро подобається дуже. Як вже, та чи пасує ця назва? Так. Я так думаю, що ні. Тобто, хай би залишилось так, як є, чи якесь іншу запропонували? Ну, можливо, можна було б якесь друге, я думаю, історичне якесь. А у вас є якісь варіанти, як би могло називатися? Ну, я ще над цим не працював. Ну, Дніпро мені не подобається. Вполне неплохо. Підходит. А от що краще, Дніпропетровськ чи Дніпро? Що побрали? Дніпропетровськ більш відкрита, більш солідна. Дніпро більш сокращенно, приємно слышати. Ну, вже звикли до... Так, да, повністю. Як вважаєте, чи пасує ця назва? Ні, не пасує. А яка пасує? Дніпропетровськ мені більше нравився. Тобто краще, щоб залишили так, як да. Було? Дніпро мені подобається, ми завжди його так називали. Це таке двояке мнення, не пасує. А чому? Краще б залишили так, як є? Дніпропетровськ? Ну, мені інші назви подобалися. Ті, що були запропоновані ну, тоді? Ну, ні, були, мабуть, Екатеринослав мені краще сподобається, ніж Дніпро. Коли було опитування про назву, то вибрали більшість Дніпропетровськ, а все одно було Дніпро. Розумієте? А як вам це? Дніпропетровськ більше подобається, так, ніж Дніпро? Так. А чому? Величніше звучить. Звучить величніше. Річка Дніпро. Цигарки Дніпро. Той печиво Дніпро. Місто Дніпро, ще як? Ще яке Дніпро вам потрібно?